Всім привіт! З вами Софілканич Тимея. Це та, котра кожен день над собою працює і старається зробити урок мистецтва цікавим. Це та, яка хоче сказати вам, що малювати то корисно. І не забувайте про основні дисципліни, ваші улюблені – фізику, математику, хімію, біологію і інше. Добре! Про що ми будемо говорити сьогоднішня лекція? Я знову буду вас заохочувати до майбутнього. Хочу нагадати вам, що ми живемо в інформаційному столітті, де комп'ютер, узлагоджено працює в дуеті із людиною. І ви, молодь, так, тобто це ваше майбутнє, і ви маєте про це осознати. Добре. Я, презентація ця моя йде за допомогою сторінки I'm doing good, Pinterest. Ось бачите, такий значочок, Pinterest. Можна зайти, подивитися, ознайомитися з усіма моїми пінами. Піни постійно будуть обновлюватися, оскільки ця сторінка – це сторінка, яка відслідковує інтереси господаря і вдосконалює зображення спеціально для того ж господаря. Добре, ви більше можете дізнатися про моє життя, про мої інтереси, про то, про що я мрію. І пам'ятайте, спочатку була мрія, а потім реальність. Любий ескіз, любе майбутнє створюється спочатку мрією. Добре, про що будемо говорити? Будемо говорити, що сторінка «I'm doing good» розділ «Варто спробувати», і там буде автоматизація медицини та IT-моделювання органів. Да, дійсно, люди, котрі вміють малювати у майбутньому за допомогою VR-технологій. Що таке VR-технології, я говорила на минулому уроці. І люди будуть проєктувати органи. Да, дійсно, там вже зараз воно вже є, що вирощується печінка або нирка, і вона вирощується там на якійсь там тваринці, і потім вона мала би успішно пересадитися якійсь людині. Ми мало про це знаємо, але якщо ви будете сьогодні в курсі і будете цікавитися майбутнім, то вам буде легше перестроїтися. І взагалі ви будете незалежні від кризисів, від всього-всього на світі. Да, я заохочую вас учитися, збирайте свої інтереси, улюблені предмети і оприділяйтеся, ким ви будете в майбутнє. Оце VR-засіб, який VR-дизайнер спрограмував йому, як сказати, модель людського мозку для навчання, як стати медиком. Так, я вже казала, ми про це говорили, і говорю про те, що, в принципі, всі операції будуть виконуватися за допомогою роботів. Якщо ви знаєте добре біологію, а я впевнена, що ви добре її знаєте, тому що, як правило, зараз вчителі молоді і дуже креативні, і проактивні, і вони вже вам зараз дають там відео, да, навіть по-англійському, ну, тому що ви добре знаєте по-англійськи, ви знаєте самі ці всі процеси, і ви зможете, тобто ви, якщо вмієте малювати, вмієте програмувати, ви знаєтеся на біології, да? А програмувати ви мусите знати, тому що ви на інформатиці учите. Зараз дуже сильна освіта, я вже говорила минулого разу. Тобто ви можете спроєктувати робота, який буде виконувати там точнісінько операції і всі дії, да? Замість людини. Я на моїй тут сторінці про демонстрування, ось тут операційний стіл, робот, да? Тобто це не видимка, я не думаю, що це фотошоп, це вже має бути існуючий робот, який робить всі операції, і людина просто стоїть і, як сказати, контролює процес. Роботи, які вже існують. Роботи-медсестри, да? Які в лікарнях працюють.
Наприклад, в онкологічних лікарнях вже є роботи, які спілкуються і піднімають настрій там діткам, да, і треба знати, хто знає психологію, основи здоров'я, і вміє вести або записати програму на якісь бесіди веселі із дитиною, як підняти їй настрій, або ті чи іншій старшій особі. Зараз я покажу, хочу просто, щоб було все крупно. Ось, наприклад, бабця, яку робот розвлікає. Да? Всі знають, що всі ми не молодіємо, і рано чи пізно стаємо старшими, стаємо примхмливими, і примхи старших людей задовольняти набагато важче, ніж дитячі. Да? І ось ви такий розумний, знаєте, наприклад, любите свою бабцю, знаєте її вподобання, напишіть програму, створіть робота, який буде вести інтелектуальні бесіди з вашою бабусею, і буде задовольняти її в таких потребах, як принеси діточка чаю, или там пройдем прогуляємося, да? Роблю вам урок веселішим. Пам'ятайте, кожен день досконалює себе для вас і хочу, щоб ви любили вчитися. Далі, роботи, які вже існують, да? Наприклад, от для після травм такі. І саме головне, що вони так, як і табуретка, як стілець, як любе крісло, вони вдосконалюються, стають більш легшими і, як сказати, більш простішими. І тому це не початий край роботи для вас. Подивіться розділ «Промисловий дизайн», я вже його виставила сьогодні, там він вже є, як воно створюється, яким чином. Подивіться, там є розміл «Біомімікрія», що коли тобто дизайнер надихається від комах, і тобто у робота ж мають бути ноги і має бути обумовлено, чому саме так. І, тобто дизайнер надихається у біологічних форм. Ось тут бачите елегантне крісло для балеріни. Да? Ну, тобто дизайнер – це той, хто робить життя кращим. Да? От тут є лінза, VR-лінза, котра, напевно, підказує тому чи іншому спеціалісту у сфері. Не знаю, ви самі маєте написати програму. Тут бачите непочатий край роботи. І це ваше майбутнє. А ви кажете, я не знаю, ким я буду, я не знаю, яким я хочу стати, я люблю цю дисципліну, або я люблю все. І це теж проблема, бо я не знаю, ким мені бути. І дуже багато з вас хочуть бути фінансовим консультантом. О, ні, ви хочете бути там на економічний, і ви будете фінансовим консультантом, можете стати дизайнера, який... Що буде робити фінансовий консультант? Фінансовий консультант буде планувати доходи якоїсь заможньої особи і буде казати, зараз ти зможеш собі дозволити взяти кредит на таку-то суму і ти її з такими доходами, як сьогодні по статистиці, то ти би зміг це виплатити, і через роки три ти зможеш взяти ще один кредит. От, оце економіст. А взагалі, я думаю, що все буде проєктувати робота. Тут Сірі, мама, дай чаю, мама, дай... мама, поблажи, не грузиться. Ой, так що так, дітки-конфетки. От, бачите... Так що все майбутнє за вами, не хочу нікого робити за вас вибір, думайте, надихайтеся і дивіться, буде ще набагато більше відео. І якщо ви раніше думали, що сільське господарство – то не перспектива, то я розкажу вам дуже скоро, як роботи змінюють життя селянина і яка велика ніша для вас, шановні дизайнери промислового дизайну, для здійснення задачі упростити людині життя. Все, люблю вас, цілую вас, цьом-цьом, па-па. Кожен день для вас вдосконалююся і працюю над собою. З вами була Тимінині або просто Тімея. Все, бай-бай.